Ми говоримо з секретарем Ради національної безпеки та оборони Олександром Турчиновим про війну та політику. Добрий день. Дякую, що знайшли для нас час. Питання щодо закону щодо Донбасу, його проголосували депутати. Сьогодні закон направлений вже до президента на підпис. Наше питання таке. Ви були головним ідеологом цього закону. Як він тепер впроваджуватиметься в життя? Можете нам розповісти трохи більше? По-перше, хочу сказати, що дійсно дуже важливий закон для нашої країни, тому що, вперше, на рівні закону Росія визнається як країна-агресор. І це зразу перекреслює плани Путіна щодо маскування своєї військової агресивної операції під миротворчу. Те, що він хотів зробити, і те, що, знаєте, вже навіть обговорювалось в Організації Об'єднаних Націй. Тобто цей закон взагалі не дає можливості Росії називати себе миротворцем, тому що не можна бути і миротворцем, і агресором одночасно. Це перша дуже важлива позиція. Друга, закон чітко визначає технологію правового захисту тих громадян України, які за долею залишилися на окупованій території. І також тих, хто змушений був покинути свої домівки і знаходиться зараз в Україні, але втратили майно, втратили нерухомість, тощо. І цей закон чітко говорить, що будь-які акти, проведені на окупованій території, не мають жодного сенсу в юридичному плані. Тобто ми реально захищаємо наших громадян від того свавілля, того терору, в якому вони змушені зараз знаходитись. Ну і дуже важливо, безумовно, безпекова складова цього закону, маючи пріоритет дипломатичних заходів, закон чітко дає можливість використовувати весь потенціал силового блоку, збройні сили, інші силові наші інституції для захисту країни, для відбиття агресії і в тому числі відновлення суверенітету нашої країни над окупованою територією. А закон передбачає створення штабу об'єднаних сил. Коли буде створений такий штаб? Об'єднаний оперативний штаб. Коли він буде створений, і хто, можливо, його очолить? Чи є зараз кандидатура? Ну, по-перше, об'єднаний оперативний штаб вже діє в системі Генштабу нашої країни. Не треба нічого щось з нуля створювати. Інше питання, що свою функцію він почне виконувати в зоні проведення бойових дій саме після підписання закону, коли всі повноваження будуть переведені до нього, в тому числі, і це що важливо, створюється єдина вертикаль, єдина така безпекова вертикаль, на чолі якої, ну це вже де-факто було, але ж це буде вже ідея юридична, стоять наші військові. Тобто об'єднаний оперативний штаб, і йому підпорядковуються не тільки підрозділи Збройних сил, але всі силові структури, які знаходяться на території Донецької і Луганської області, і задіяні для протидії агресору. Олександр Володимирович, але чи є ідеї, хто має очолювати цей штаб? І чи це буде, ну, якби одна вертикаль, генеральний штаб, керівник генштабу, командувач об'єднаних сил? Це не окрема вертикаль, це єдина вертикаль генерального штабу. І більше того, хочу сказати, що така формула, як об'єднаний оперативний штаб, це виключна система, взята з стандартів НАТО. І Генеральний штаб, переходячи на стандарти НАТО, якраз і створює такий підрозділ, який якраз і виконує функції для проведення військових операцій в випадку необхідності цього. І якраз це той стандарт, який ми сьогодні, скажімо так, створюємо як стандарт України. Стандарт НАТО, тепер це повинен бути стандарт для нашої країни. Чи правильно ми зрозуміли, що філософія цього закону про Донбас, вона передбачає можливість збройного звільнення окупованих територій нашими військовими? Ми не говоримо, що сьогодні виключно збройними силами можемо звільнити територію виключно силовим шляхом. Але цей закон не виключає цього шляху і створює для цього передумови. Для того, щоб не треба було приймати якісь додаткові законодавчі акти тощо, щоб забезпечити правове поле для використання сили для протидії агресору.
Але в той же час закон не перекреслює мирний шлях, навпаки, сьогодні, ну, скажімо так, ніхто не скасував Мінські угоди. Так, Росія їх саботує, Росія пробує їх дезавуювати. Але в той же час сьогодні дипломатичний шлях за позицією президента залишається одним із пріоритетних. Інше питання, що Росія все робить для того, щоб цей шлях перекреслити. Це також правда. Ви говорили про людей, що це забезпечує правовий захист людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. В законі це зараз тимчасово окуповані території. А хто ці люди, які живуть на тимчасово окупованих територіях, от для вас і для секретаря РНБО зараз? Ну, ви знаєте, дуже багато людей змушені були покинути окуповану територію і влаштуватись, скажімо так, працювати в інших областях нашої країни, але дуже багато людей змушені були залишитись. І є, безумовно, тих, хто співпрацює з окупаційними адміністраціями, тому що там ЛНР, ДНР – це фейкові назви для прикриття саме військових окупаційних адміністрацій Російської Федерації на окупованій території. І, безумовно, є ті, хто співпрацює. Є ті, хто, більше того, приймав участь в заколотах проти власної країни, хто вчиняв військові або кримінальні злочини. Таких багато. Але є і ті, хто не має іншої альтернативи, ніж залишитись в тих оселях, які вони мають, і працювати на підприємствах, які поки що працюють, ну, скажімо так, в такому слабенькому режимі, але працюють в Донецькій, Луганській областях, які знаходяться під контролем російських військових. Минулого року ви казали про те, що 2016 рік – це рік, коли ми не віддали жодного клаптику української землі. 2017 рік, тепер, якщо ми вже повертаємось сьогодні, та, про який був 2017 рік? Ви знаєте, про це приємно говорити, що і 16-17 рік відрізнялися від минулих років, що жодного метра землі своєї ми не віддали. Більше того, наші підрозділи по деяким напрямкам просунулися там на 10 і більше кілометрів, покращивши свої позиції. Це є факт. Всі спроби змінити конфігурацію в інтересах, скажімо, окупаційних військ, лінії розмежування для російських терористичних військ закінчилось фіаско. Вони не змогли ні відбити жодних з населених пунктів, ні просунутися вперед. Навпаки, я ще раз хочу підкреслити, наші військові покращували свої позиції. І сьогодні, скажімо так, нема на окупованій території сил, які могли змінити ту лінію розмежування, яка сьогодні склалася. Але інша є проблема, дуже серйозна проблема, про неї треба говорити. Російська Федерація продовжує розбудовувати дуже потужну військову інфраструктуру вздовж нашого кордону. І фактично вони використовують перші, другі так звані корпуси, які підпорядковані 8-й армії Південного військового округу Російської Федерації, вони використовують як перший ешелон. А другий ешелон розташований вздовж кордону з нашою країною. Це потужні підрозділи, відновлені і в тому числі авіаційна інфраструктура. Більше того, прокладена колія додаткова, залізниця, залізнична, яка дозволяє центральній Росії дуже швидко перекидувати війська до наших кордонів. І, безумовно, такий військовий потенціал, який сконцентрований вздовж кордону, він, ну, не потрібен для якихось мирних заходів. Він може використовуватись тільки для заходів наступальних. Це є проблема. І тому ми повинні розуміти, що за рішенням кремлівського керівництва військова агресія може вийти на новий небезпечний рівень в будь-який час. В той же час ми можемо прогнозувати, що до чемпіонату світу з футболу, в який Путін вклав мільярди російських коштів, вони, щоб не зірвати цей захід, до цього часу вони вряд чи можуть перейти до активних наступальних дій. Пане Олександре, перш ніж перейти до
питання гібридної війни, я хотіла спитати, чи є досі ризик того, що Росія може із Криму наступати на Україну? Чи такий ризик зараз абсолютно нереально? Ну, ви знаєте, вони сконцентрували на окупованій території Автономної Республіки Крим дуже потужний військовий потенціал, і він не потрібен для виключення оборони. На території Криму розміщені, в тому числі, наступальні потужні засоби, і стратегічна авіація, і ракетні комплекси, які в тому числі можуть нести і використовувати ядерну зброю. Тобто це є серйозна небезпека. І, безумовно, така концентрація військ тільки для оборони не потрібна. Тому ми аналізуємо ситуацію, в тому числі не тільки на півночі, бачимо небезпеку і сході, але і на півдні, це також факт. І відповідно ми повинні бути спроможні, повинні бути готові дати відсіч на всіх напрямках від півдня до півночі. Олександре Валентиновичу, минулого року було реалізовано цілий комплекс заходів щодо протидії саме гібридним методам гібридної війни. Пам'ятаємо і заборона російських соцмереж, і зміна правил перетину кордону, і посилення економічних санкцій, і також ще багато деяких інших заходів. Чи є результат цих заходів? Як можна відчути результат заходів так в гібридній війні? Тому що ми розуміємо, в реальній війні що таке перемога? Ну, перемога над ворогом. Друзі, наявність незалежної європейської України – це є результати протидії гібридним загрозам. Коли б цих результатів не було, то, вибачте, не було б незалежної європейської України. Тому саме існування – це доказ нашої з вами перемоги. І це доказ неспроможності Путіна вирішити ті задачі, які він хотів вирішити ще на початку 2014 року. Але чи не здається вам, що самі такі методи, вони в деякій мірі нагадують ті методи, які путінської Росії, знову ж таки? А саме? Ну, коли йдеться про деяке обмеження. Ну, введення заборони обмежень, що це до певної міри така, ну, боротьба з Росією методами Росії. Наприклад, ви бачили, яка була дискусія серйозна в суспільстві щодо заборони там соціальних мереж, таких як ВКонтакті чи Однокласників, чи певних сайтів? Тому що дискусія в суспільстві – це дуже добре, але коли є гібридна агресія і нема протидії цієї агресії, ну, вибачте, тоді ми фактично робимо країну незахищеною. І, ну, я як секретар Ради національної безпеки, який ініціював в тому числі і ці заборони, і так, багато санкцій, і в тому числі і заборону соціальних російських мереж, інших, скажімо так, ресурсів інформаційних, які використовувались і для не тільки інформаційних, но і кібернетичних агресивних дій проти нашої країни. І це наш обов'язок. Більше того, в чому проблема сьогодні? Та ж сама Європа, да, починає, спочатку вони там говорили, що, ну, от, якось, воно не дуже демократично, а зараз вони також вивчають, в тому числі, і наш досвід, досвід вони вивчають для того, щоб протидіяти російській інформаційній експансії на ту ж саму Європу. Протидіяти впливу Росії, інформаційному впливу, який використовується і для отримання того чи іншого політичного результату на тих чи інших виборах. І це вже не поодинокі випадки. І тому зараз, наприклад, розглядаються закони, які там інформаційні фейки хочуть ліквідувати, да, інформаційну дезінформацію, інформаційну політичну пропаганду тощо. Тобто цей процес іде. І на чому Росія зіграла? Вона зіграла, тому що вона демократичні свободи європейських, і не тільки європейських, то ж саме Сполучених Штатів, інших країн, да, перетворила на їхню слабкість. Коли вони фактично презентували на можливості реєструвати СМІ, без обмеження давати інформацію, яка не має ніякої цензури. А це перетворилося на зброю. І ми на прикладі Криму з вами бачимо, да, спочатку приходять російські ЗМІ, а потім приходять російські танки. Тобто це технологія, яку вони відпрацювали в Україні. Коли ми говоримо про заборону, а Сполучені Штати, їхні дії проти агресивних інформаційних російських ресурсів. Маєте на увазі про агентів іноземних? Не тільки. Вони примусили зареєструватися як іноземних агентів ті російські ЗМІ, які були, як кажуть, да,
в лапках американськими, розумієте? Тобто ця робота йде. І наш досвід, в тому числі протидії гібридним загрозам, він достатньо серйозно вивчається. Ми спілкувалися в Брюсселі з генсеком НАТО і також обговорили питання з нашими колегами НАТО, що стосується створення платформи дослідження гібридних загроз і протидії гібридним загрозам. Якраз ця платформа повинна бути створена в Україні, тому що більше досвіду, ніж у нас, в цьому питанні, ну, мабуть, немає ні у кого у світі. Пане Олександре, але чи погоджуєтесь ви, говорячи от про те, що ви щойно сказали, що в умовах гібридної війни свобода може бути якби упризнена заради безпеки та обмежена заради безпеки? Чи ви не погоджуєтесь? Ви партію маєте на увазі чи ні? Ні, свобода на всіх. Партію «Свобода» ніхто обмежувати не буде, але, ви знаєте, ну, межа базується на нашій Конституції і законі. Вдовичте, є закон, да, який дозволяє, да, в умовах військової агресії, да, обмежувати достатньо серйозні роботи. Який робити закон обмеження в умовах військової агресії? Просто ми знаємо закон про військовий стан, це одна так, річ. Так, саме це той самий закон, да, який, але у нас нема сьогодні такого стану. Так. І коли ми говоримо про його необхідність, це не може бути політична, да, мотивація. Це може бути тільки безпекова мотивація в випадку активізації військових дій тощо. І Конституція, закон чітко це прописують, в яких межах можна обмежувати тощо. Що стосується санкцій, ну, вибачте, да, це елементарна технологія, яка використовується ж не тільки Україною. Ми в тому числі і підтримуємо санкції, які вживають Європейський Союз, Сполучені Штати, інші демократичні країни проти агресії Російської Федерації. І, ну, було би смішно, коли б наші партнери, да, вживали санкції проти Російської Федерації, а ми говорили, ну, це не зовсім демократично. Ні, ми повинні більш жорстко тут працювати, і тут не може бути ніяких компромісів. Ілі згадайте, або згадайте, які волання там істеричні з боку російських політиків, керівництва Росії щодо посилення контролю при перетинанні кордону. Навіть спільний центр контролю кордону. Так, навіть то, що вони не будуть пальці віддавати тощо, але це безпека нашої країни. Зараз, знаєте, як такі хомячки, да, спокійно, пальчики, да, дають, відмічаються без всяких питань і заходять, да, тільки так на територію України. І нас не цікавлять їхні істеричні заяви, нас цікавить безпека країни. Тому, будь ласка, в чергу, да, щоб, вибачте, коли одна та сама людина заходила на нашу територію під різними паспортами, під різними прізвищами, ну, фактично виконує конкретні там завдання щодо зняття інформації тощо, то сьогодні, будь ласка, вже цей формат не пройде. І створюється картотека всіх, да, хто перетинає з боку Росії наш кордон. І тут вже шпигунам працювати достатньо складно. А тобто це було ефективність ці заходи? Я маю на увазі не тільки перетин кордону, але і значно зменшилась кількість людей, які перетинають, але ті, хто перетинають, вони вже потрапляють до нашої бази, і вже, да, і їх знайти легше, і ідентифікувати легше. Тобто це вже працює. Але я вибачаюсь, друзі, це ж не тільки проти Росії. Всі країни міграційного ризику, ну, давайте, нам треба захищати країну. Україна – це не є якийсь там прохідний, да, коридор, куди можна спокійно заходити і виходити. Ні, ми повинні захищати, в тому числі і щодо нелегальної міграції, ми повинні поставити бар'єр. І цей закон свого цьому. Я просто, ви про перетин кордону говорите, а я просто згадую ту дискусію, яка була щодо соціальних мереж, наприклад, інших сайтів. І та позиція, яка була незадоволена позицією Ради національної безпеки і оборони, була така, що давайте людям пояснимо, що ВКонтакті це шкідливо для них, що дані можуть мати ФСБ їхні та особисті. Давайте, не якби, можуть, а мають. Мають, так. Давайте не заборонимо, а пояснимо людям, що їм краще самим не використовувати це. Але ми пішли шляхом, ми заборонимо. Ви ж пам'ятаєте, потужні кібератаки, які були в минулому році. Ну, мільярдні збитки. І, да, і не тільки. Да. Коли спочатку, наприкінці 16-го року, була атакована фінансова система, державне казначейство, потім взагалі і банківський сектор, і весь економічний сектор. Тобто використовується також російський програмний продукт, тощо, тобто без всяких проблем. Да. Роздали,
по демпінгу продали, да, їх влаштували, а потім вірус заблокував весь інформаційний блок, який має то чи інше підприємство або державна структура. До речі, що я хочу сказати. Кіберзагроза по своїм наслідкам, ну, мабуть, після військового, вона стоїть на другому плані. І сучасні війни вже не можуть, да, відбуватись без кібернетичних атак і відповідно кібернетичного захисту. І хочу сказати, що ми рік тому створили Національний координаційний центр кібербезпеки при РНБО, і зроблено дуже багато. Більше того, по рейтингам європейського їх спільноти інформаційної, Україна знаходиться вже в десятці країн, які найбільш ефективно збільшують свої спроможності в кібернетичному захисті. І що стосується кібернетичного захисту, то ми навіть обійшли по захищеності країни Балтії і зараз десь по рейтингу на рівні з Польщею. Хоча для нас це не означає, що можна, знаєте, заспокоюватися, тому що на відміну від цих країн, ми маємо найбільшу кількість кібернетичних атак. Як які хаотично відбуваються, так і спрямовано. І це для нас дуже серйозна загроза. І я десь тиждень тому відкривав центр оперативного реагування на кіберзагрози. Я вам хочу сказати, що він побудований за найвищими міжнародними стандартами. І він підключився до аналогічних центрів в багатьох країнах, в першу чергу це країни блоку НАТО. І нам це дозволяє обмінювати швидко інформацію, превентивно проводити моніторинг і розвідку в мережах і знаходити шкідливі віруси ще до того, як вони будуть активізовані. Це дає можливість нам обмінюватися інформацією. Коли у нас недостатньо інформації, то наші партнери нам дають, і ми можемо дуже швидко вираховувати коди шкідливих програм і вірусів. Олександр Володимирович, якщо ми заговорили про 2014 рік, якщо ми згадуємо це, тоді ви максимально намагались, таке було враження, що ви не хотіли тоді війни. Ви намагались балансувати, намагались знайти рішення. Рішення про АТО було прийнято в квітні вже. Зараз ви навпаки яструб війни. Як виникла ця метаморфоза? Знаєте, хочуть війни тільки хворі люди. Нормальні люди війни не хочуть. Інше питання. Ви знаєте, коли починався 2014 рік, ну, я завжди приймаю відповідальні рішення. І коли почалася російська агресія в Криму, ну, на превеликий жаль, наші Збройні Сили того часу не були здатні дати відсіч. Вони не були здатні виконати накази, да, в тому числі, і хоча б обороняти місця дислокації і використовувати зброю для оборони. Навіть цей наказ не виконувався. Ну, ситуація була трагічна, і, знаєте, в країні була фактично паніка, і коли б я вийшов, да, і поскаржився на військових, що вони не здатні, да, друзі, вони не здатні вас захистити. Да, ну, просто у нас би психоз. Да, я на себе брав просто негатив, да, я розповідав, про що у нас сильні Збройні Сили, хоча це була, чесно кажучи, неправда, це була брехня. Але я не міг іншого говорити і не міг розповідати, що накази не виконуються, що не здатні сьогодні війська, друзі, вас захистити. А загроза була ж не тільки з Криму. Вже на півночі формувалася армія для вторгнення на материкову частину України. Уже було прийнято рішення 1 березня про введення військ на територію України. І треба було фактично з нуля, з одного боку, виграти час, сковавши їх в Криму, з іншого боку, треба було підготувати, хоч якось підготувати Збройні Сили до відсічі агресії. Нам Києва не було чим тоді захистити. І в цих умовах так треба було відновлювати потенціал, оборонний потенціал, військовий потенціал. Для цього треба було час, який треба було просто кровзнося виграти. І коли вже почалась війна на Донбасі, а армія ще не була готова, так, прийшлось кидати в бій непідготовані добровольчі батальйони, і багато хлопців, героїв України загинуло, але ж саме їх кров, їх героїзм зупинили ворога на Сході. І сьогодні ми вже можемо говорити, що ми здатні захищати країну, ми здатні давати відсіч ворогу, але ж до цього треба було дійти. А кидати, знаєте, дітей, да, на вірну загибель, ну, вибачте, для цього не треба бути героєм. Це треба бути просто покидьком. Скільки зараз часу знадобиться українській армії, щоб відновити контроль над окупованими територіями Донбасу, якщо Російська Федерація не буде втручатися?
і над кордоном, який ми зараз не контролюємо? Ну, знаєте, це буде декілька тижнів. Фактично, коли в чому проблема планування військової операції на Сході? В тому, що ти не розумієш, скільки військ тобі буде протидіяти. Скільки Росія задіє там дивізій, корпусів, полків тощо, або армії, да, для того, щоб повести їх проти України. І в цьому, безумовно, проблема планування військової операції, коли не знаєш реальний потенціал ворога. Той потенціал, який є сьогодні, це також, будемо говорити, регулярні Збройні Сили Російської Федерації. Так, там багато мешканців з Донбасу, але вони підпорядковані виключно військовому керівництву. Вони живуть по статутам, військовим статутам Російської Федерації, використовують російську зброю, мають матеріально-технічне забезпечення централізоване російського генерального штабу. Тобто це підрозділи Росії, з якими ми ведемо війну. Незважаючи на те, що там дуже багато зрадників, які українців, які в них задіяні. Але ці корпуси, ну, протримуються недовго. У випадку, коли б дійсно не було другого ешелону, який я, як вам на початку розповідав, стоїть на кордоні. Дуже багато залежить, безумовно, від наших стратегічних партнерів. На превеликий жаль, останнім часом багато нових політиків, які приходять до влади в європейських країнах, починають розповідати, що це є проблема України, не розуміючи, що якраз Україна – це є форпост Європи. І Україна захищає не тільки незалежність нашої держави, українці захищають незалежність нашої держави, але і Європу. Реально, ми зупинили просування на захід російської навали. І от, знаєте, от трошки безвідповідальне ставлення до цього, і нам тоді не допомагали. Тому що тоді от якраз допомога була, ну, конче необхідна. Вона життєва була необхідна. Але жодного набою я тоді не зміг отримати на захід. Ну і сьогодні розмова тут більше про допомогу йде, але в більшості це все ж таки моральна допомога, да, консультативна допомога тощо. Тобто, що стосується військово-технічної співпраці. А джавеліни? От джавеліни, вони все наближаються, але ж ніяк не дійдуть до країни. Але навчання натівських військ? Ні, ми за все дякуємо. І за навчання, і за інструкторів, безумовно, ми дякуємо. Да. Але нам потрібна ефективна і масштабна військово-технічна співпраця. Ефективна і масштабна військово-технічна співпраця. Тому що, ви ж розумієте, ми, навіть та нова зброя, яку ми робимо, вона б могла бути на рівень краще, коли б ми могли використовувати сучасні розробки наших країн-партнерів. Але, на превеликий жаль, ні обладнання ми не можемо ефективно отримати, яке можна використовувати для виробництва зброї, ні якісь серйозні, сучасні, да, розробки наших партнерів, які би могли підняти рівень нашої зброї ще на новий, да, більш вагомий і дати нам результативність її використання 100%. Тому, пане Олександре, а чому це не відбувається? Чому тому так? Що Україну сприймають як далі, як якого? Як, ми далі як об'єкт? Я маю на увазі, ну, от американці, там приїжджає Курт Волкер, спілкуються з росіянами, якби вирішити конфлікт. В нормандському форматі там допомагають якось законами і так далі, які би тут дипломатично зупинили. Україну сприймають як суб'єкт? Чи ми досі в очах оцих світових лідерів об'єкт? Ви знаєте, на жаль, це є проблема. Україну сприймають як проблему. Як, яку вона має вирішити саме? Ні, як просто проблема. Да, проблема, от бачите, от із-за України ми там втрачаємо якісь там прибутки із-за цих санкцій і так далі. І подивіться, скільки зараз піднімають питання щодо припинення санкцій проти Росії в тих чи інших європейських країнах. Розумієте, вони не відчувають, і це, знаєте, ну, завжди свої питання, якби вони важливіші, ніж чогось інше. Мене вже, знаєте, четвертий рік поспіль питають, ну як там питання, да, з військово-технічної співпраці. Я кажу, ну питання вирішується, тільки озброєння нема. Да? Але питання щодо наших європейських партнерів, то тут ще складніше. Тут складніше, і коли ми говоримо про військові технології, про співпрацю в військово-технічному комплексі, то кажуть, ні, краще будемо дратувати, да, Росію. Ну, от ми ж там ще якось потримаємо там півроку санкції. Тому немає відчуття у наших партнерів, що сьогодні на наших очах відбувається, ну, така глобальна зміна впливів.
Фактично, той світовий порядок, який був побудований після Другої світової війни, він повністю сьогодні руйнується. Так, а де ми в цій новій парадигмі? Де ви бачите Україну в цій новій світобудові? Я бачу тільки один формат для України. Це, безумовно, сильна економіка, сильна держава. І формат сильної національної держави – це єдина запорука нашого виживання. Коли ми говоримо, давайте, ну ми ж відверто говоримо, да? Да, тут сторонніх нема, російських шпигунів, ні. Коли ми говоримо про незалежність, ну ми сьогодні не можемо сказати, що ми незалежні, тому що ми економічно залежні. Україна сьогодні залежна від зовнішнього кредитування. Угу. Це і факт. Да. І поки ми будемо залежні, нам будуть розповідати, як нам краще жити, да, що кругляк. От, чому умнічують і кругляк, давайте, блін. Та ми кажемо, ні, давайте все ж таки будемо виробляти щось з нього. Меблі, да, там якісь там шафи, да, там, угу. Якось, ага, да, кінцевий продукт. Кажу, ні, кругляк, що, давай, да, ми ж не будемо свої ліси вирубати. Ну, де ж треба ж, спочатку ваше, а потім наш. Тому таке відношення до України, як до кругляку, воно принизило, але, знаєте, хто платить гроші, той може щось замовляти. І поки ми будемо залежати від зовнішнього фінансування, поки ми не піднімемо на достатній рівень нашу економіку, поки ми не продемонструємо, що наш потенціал, він, ну, дійсно, я не скажу, що не обмежений, але, в першу чергу, інтелектуальний потенціал. Українці – це нація інтелектуалів, айтішників, це нація, да, людей, які шукають свій шлях. Але знову історія, да, знову повертаємось до неї. Запорука нашого виживання, нашого зростання – це єдність нашої нації. Тобто одна мова, одна держава, одна нація? Ну, я вам хочу сказати, да, ми ж не забороняємо нікому спілкуватися іншою мовою, російською, там, угорською тощо, але нація повинна складатися не з тих, хто, да, доводить, да, що у нього там українська є спадщина. Є якісь права. Да, а нація – це єднання людей, які живуть на цій державі, живуть цій державі, які відповідають за цю державу. Тому це політична нація. І ми не говоримо за якісь етнічні питання, ми говоримо за відчуття себе українцем і відчуття гідності, да, за те, що ти українець, і відчуття відповідальності за власну країну. Чи можливо об'єднання влади в єдиний політичний проєкт? І чи правда, що ви вже погодились очолити штаб виборчий одного з кандидатів, а саме Петра Олексійовича Порошенка? Ви знаєте, у нас от фейки вони дуже швидко поширюються, і потім треба пояснювати постійно, що, знаєте, ну якось це, ну, не так. Ми до першого джерела прийшли. По-перше, да, у нас ще не почались вибори. Да. Я думаю, що реально виборчі кампанії почнуться десь, ну, за півроку, хоча за законом це ще менший термін, але за півроку вже можна говорити про реальний початок виборчої кампанії. Сьогодні я не знаю, хто там створив штаби, але ж мені такі, про такі штаби невідомо. Більше того, я хочу сказати, що, ну, знаєте, я займаюся питанням безпеки і оборони в країні, дуже важливими питаннями. І то мене ставили там на кабінет міністрів, де я казав, що в нього в мене інший пріоритет. І ще кудись зараз там якісь штаби, це питання не для мене. У мене є пріоритети. Політичні штаби повинні займатися ті, хто займається політикою. Я політикою не займаюся. Тобто вам і не пропонували? Ще. Так, ну, по-перше, ще раз хочу сказати, що не розпочалась виборча кампанія. Да. По-друге, я переконаний, що у Петра Олексійовича вже відпрацьована технологія, він не в перших виборах приймає участь, і у нього відпрацьована технологія цієї роботи. Інше питання важливе, і я не приховую, що я виступав за це, і готовий це підтримати, це питання, що все ж таки, коли, знаєте, в Біблії сказано, да, коли царство розділяється, воно приречено. Да. Тобто не може владна команда, да, конкурувати між собою, тому вони не будуть займатися реформою, вони не будуть займатися економікою, вони не будуть займатися, скажімо, там, децентралізацією, а будуть займатися чварами, проблемами, і історія України це добре знає. Я правильно зрозумів, що що в президентських виборах 2019 року ви не будете брати участь в будь-якому статусі? Будь-які роки. Ну, знаєте, я працював президентом, мені не сподобалось. Ну, я маю на увазі, не тільки президента, очолювати штаб там, чи будь-що. Тому я не планую приймати участь як кандидат президента і не планую очолювати будь-який штаб. Будь-який, я підкреслюю. А ви говорили про об'єднання влади. Чи означає це, що Народний фронт теж має бути єдиною командою з президентською командою зараз?
на майбутніх виборах? Я вважаю, що вся команда, яка сьогодні працює в коаліції, яка в дуже складних умовах взяла на себе відповідальність, непопулярні рішення. Ну, давайте, да? І коли ви почитаєте пропозиції Міжнародного валютного фонду, да, то у мене були б волосся, вони б, мабуть, піднялись, але мені в цьому плані легше значно. Тому це дуже непопулярні рішення, це небезпечні навіть для соціальних наслідків рішення, давайте чесно говорити. І в той же час коаліція, яка вже працює третій рік, ну, вона, навіть її ховали, да, її там вже там розганяли, то що вона працює. І тому ті, хто готовий брати відповідальність за країну, це не тільки парламентські фракції. Ну, вибачте, да, країна трошки більше, ніж Верховна Рада, ніж Печерські пагорби. Я вважаю, що сьогодні повинні об'єднати всі, хто здатний займатися не конкретними обіцянками, а конкретними справами. Не популізмом, а важкою і не дуже приємною працею. От всі люди повинні об'єднатися, як на рівні Києва, так і на рівні всіх регіонів України. Це серйозне завдання, і коли це завдання буде реалізовано, тоді маємо шанс. Одну партію. Ну, от одна партія на в один блок. Політичний. В одну, я не знаю, бригаду. Ну, безумовно, це не батальйон, да, це не армія, да, але в одну, скажімо так, політичну силу. Да. Буде це громадський рух, буде це партія, це вже умовні речі, це технологічні речі. Це вже нехай, цим нехай займаються політичні технології. Да. А я кажу, що повинна бути єдина команда. Да. Назвіть його єдиним батальйоном, да, бригадою, корпусом чи армією. Це не ваш погляд, як краще так називаєте. Воно має бути створено після президентських виборів чи до президентських? Да, і я вважаю, чим раніше, тим краще. Так, нормально? Угу. Так, охарактеризуйте свої відносини з президентом, стосунки з президентом. Ну, пам'ятаючи 2005 рік, наприклад, так. Як ви знайшли після того порозуміння і які зараз у вас стосунки? Ну, я вважаю, що розумна людина повинна робити висновки, в тому числі і з власного досвіду. І коли ці висновки не робляться, то це дуже небезпечно для наслідків. Тому треба робити висновки, в тому числі і з своїх політичних баталій і свого політичного досвіду. Я вважаю, що ці висновки зробив їх і Порошенко, і багато інших. Не всі, на жаль. Тому для мене президент – це Верховний Головнокомандувач. Я відповідаю за напрямки безпеки і саме ставлюсь до президента як до Верховного Головнокомандувача. І саме в цьому амплуа, да, я сприймаю його доручення і накази. Тобто не партнери, не друзі, не соратники? Ну, ви знаєте, я такий, що взагалі дуже так питання такі слова, як друг, інше я не розкидаюсь. Да. Але я вважаю, що у нас ми, ну, працюємо в одному напрямку і виконуємо одні питання, які стосуються безпеки і оборони. І Верховний Головнокомандувач надає накази, я ці накази виконую. І це нормальні стосунки. І я вважаю, що безумовно є помилки, є проблеми, але у нас відносини дозволяють, да, і мені сказати, що я погоджуюсь з цим рішенням. Але коли воно прийнято, коли РНБО указ підписаний, ми його будемо виконувати. І хочу сказати, що президент, ну, часто дослуховується, да, до моїх пропозицій і парад. В той же час його, да, досвід також дуже важливий для прийняття правильних вірних рішень. Пане Олександре, чи є зараз для вас серед тих українців, які живі, які живуть зараз в Україні, моральний авторитет? От людина, яку ви можете назвати моральним авторитетом? Що стосується живого авторитета, який для мене є, не тільки в Україні, це Ісус Христос. Знаєте, це єдиний живий авторитет, який дає реальні поради і його установи, це є програма нашого життя. І той, хто живе за цією програмою, той перемагає. Раджу всім. Да. Не можу не запитати. От ви, можна сказати, ввійшли вже в історію. Яким би ви в ній хотіли залишитись? Ви знаєте, друзі, ну, такі питання загальні, да, які би залишитись. Я думаю, що, знаєте,
в Біблії сказано, що нема пророка, да, в своїй країні. Да. Знаєте, я хотів би, щоб просто люди знали правду, що іноді, чим далі від подій, да, то такий виникає сумнів, а приймав ли ти участь в цих подіях, хоча казати, що це, що вроді ж там був в самому епіцентрі. Да, і чим далі від тих чи інших подій, тим вони більше обростають, знаєте, новими героями, да, які розповідають, да, як воно насправді було, новими якимись там нюансами. Ви знаєте, правда, вона і спасає, вона і очищає. І я б дуже хотів, щоб люди знали правду, да, про всіх, да, хто як жив, хто як працював, хто, да, що зміг зробити. Тому я за правду, я за відвертість. Хоча, знаєте, ну, дійсно у нас, хто скаже, що він святий, то він скаже, що це неправда. І я далекий від, знаєте, такого образу позитивного. Є багато недоліків, багато проблем, є багато вад, да. Але над цим треба працювати. Без суєти, спокійно. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую, друзі. Було цікаво з вами спілкуватися.